Більш ніж 300 прізвищ та вдвічі більше фото. Альбом висвітлює майже 10 років афганської війни. Вона про часи, коли воювали не за гроші і не за славу. Вона про офіцерів і солдатів, які просто виконували свій обов'язок. Деякі сучасні герої у нас в Вінницькій області, коли їм прийшли, сказали, що треба йти захищати Україну в зоні АТО, то тікали через вікна. Серед афганців таких немає. І тут є зображена історична правда про афганську війну. Альбом під назвою «Вони пройшли крізь вогонь», створений за ініціативи Вінницької обласної спілки ветеранів війни в Афганістані та низки громадських організацій. Видання містить матеріали про участь наших земляків-вінничан у афганській війні, висвітлює історію створення та діяльність районних спілок та розповідає про долі воїнів-афганців, закликає берегти пам'ять про загиблих героїв. Тут є і про миротворців розповідь, учасників бойових дій в Афганістані, миротворців, про захисників в зоні АТО, зараз учасників бойових дій. Я хочу звернути увагу, що в цьому альбомі є про двох учасників бойових дій на території інших держав, які загинули в АТО. Це Сергій Коврига і Василь Галяс. Володимир Гончарук – ветеран війни. Один із тих, хто повернувся на рідну землю живим. Чоловік з 1986 року ніс службу у 205-й вертолітній ескадрилії. За свої подвиги удостоївся орденами Червоної зірки та за заслуги 3-го ступеню. Ветеран каже, воїни-афганці стали прикладом честі, мужності, відваги і вірності для сучасного і наступних поколінь українців. Почуття – це пам'ять. От нас називають афганці, хоча ми не нація афганці, от ми і русські, і українці, і білоруси, а нас отак от охрестили афганцями. І люди, батьки воювали з німцями, ну, що ніхто на них не говорив, що німці там чи фіни, там чи з китайцями. А до нас якось це прилипло афганці. Ніхто не біжається, а тепер гордяться, бо нам іноді завідують, що ми дружні, підтримуємо один одного. На даний час на Вінниччині проживає понад 3000 учасників бойових дій. Автори альбому сподіваються, що незабаром світ побачить третє видання, адже планують розповісти про історії всіх воїнів. Віталій Бондрів, Богдан Олійник, новини телеканал Вінниччина.